Формула Лайф вітає вас з різдвяними святами. Мир і щастя вашій хаті, щоб були усі богаті, щоб кулядочка лунала і кутя, щоб смакувала. Пампушки були румяні, ну і ваші лиця дуже гарні. Христос рождається! Кілька тижнів тому ми були в Києві на презентації нового повнометражного художнього фільму «Bitter Harvest» про любовну історію, яка відбувається на тлі страшного голодомору в Україні. Сьогодні в сюжеті розмова з автором оригінального сценарія Річард Бачинський Гувер та почуємо про випуск фільму в Канаді від продюсера фільму Ігора Ігнатовича. I was born in a country where anything was possible. We celebrated simple freedoms to live and to love. Презентація фільму «Bitter Harvest» відбулася в кінозалі «Оскар» на 7-му поверсі торговельного центру «Gulliver» на спортивній площі в центрі Києва. Вступним словом фільм представив продюсер Ігор Ігнатович. Це історична епопея і водночас зворушлива історія кохання і долі молодої пари в часи Голодомору. Створений на основі реальних подій, цей фільм представляє світові справжню історію геноциду, вчиненого Сталіновою рукою. Його наслідком стала мученицька смерть мільйонів українців. Гіркі жнива – це масштабна картина про любов, честь, боротьбу за людську гідність і волю, створена міжнародною творчою групою із інтернаціональними акторами в головних ролях. Присутність першого заступника прем'єр-міністра України Степана Кубіва зазначила вагомість такого фільму для України. 10 років тому парламент України визнав Голодомор геноцидом українського народу. Геноцидом цей злочин визнали у парламентській асамблеї Ради Європи. Голодомор як геноцид визнали і засудили 5 світових церков. Тут ми говоримо про віру, про пам'ять і про правду. Ми говоримо про ту історію, яка ще на сьогодні не розкрита істориками в правдивій історичній істині. І дякуючи саме за презентацію фільму сьогоднішнього старту «Гіркі жнива», ми побачимо образ, символ, те, що ми повинні пам'ятати і ми повинні молитися. Режисером фільму з Голлівуду Юрій Менделюк. Син відомої в Торонто яскравої радіоведучої Євгенії Менделюк. So as we sit in this darkened theater about to watch the trailer and watching the trailer, the light flickering on the screen, let us be uplifted by the message of this film of hope. We have shone a light on the darkness. We have lifted the veil on a terrible secret and crime. So what is revealed is healed, and what we resist persists. Now, ladies and gentlemen, we're going to see a scene from the film between Joseph Stalin and Kaganovich, who implemented the Holodomor on Stalin's orders, and it outlines this monstrous strategy of starvation as a weapon. I bring news from Ukraine. I told you to crush them. Why do you fail me over and over? They rise up because they are starving. The more ruthless our methods, the more they resist. Damn those Ukrainians! And take all their food. Not just the grain, everything. Close the food stores and banks. Transport the food out. Close the borders. Keep them in. Do not let one of them leave. Міністр культури України Євген Ніщук говорив про важливе подвійне значення фільму «Bitter Harvest». Одне – в понятті розвитку кінопродукції в Україні, а друге – що поширює нелегку і маловідому історію України. І я дуже вдякую за цей проект, тому що він дасть можливість ще більше повірити в цю трагедію, яку пережила Україна і український народ. Тут є склад дійсно міжнародний, і саме через такий проект
ми зможемо тоді мати той діалог по визнанню Голодомору як геноциду. Амбасадор Канади в Україні Роман Ващук вважає, що фільм «Bitter Harvest» – це важливий крок для української справи на світовому ринку. Я думаю, що це величезне досягнення і, очевидно, вимагало величезний фінансовий вклад продюсера, той на рівні світовому професійному. Мусимо чекати, які будуть результати, які будуть рецензії, але явно, що всі можливі старання були зроблені, щоб цей фільм і емоційно, і науково дійшов до людей. Заговорили ми і до автора оригінального сценарія, якого настирливість була ядром цілого почину. What does it feel like to, first of all, to write something and then see it on screen? And then to what extent is the original still in the movie? Because it obviously changes, right? Like a normal part of the deal. Well, you know, I'll be honest. You know more than many people that I carried that script around that I wrote in pencil. I remember with a shoelace one time by pencil, okay? Because I draw and I paint and I'm very visual and I didn't know how to type then. But I carried it around here and Stepan Bandera, the young one, the journalist, my friend, we lived together during the Orange Revolution. And I started the idea at the table, looking out at hundreds and hundreds of police, and I got inspired to do this, and it was right after my mom died. My mother had a lot to do with this. When she died, I promised myself that I'll do something great in this life for the Ukrainian people. And my father, Yaroslav, passed away a few years ago. In his honor, one of the Kazakhs in the film, Barry Pepper, is Kazakh Yaroslav. The film takes place in Smila, Cherkashino region, which in Taras Shevchenko's books has that Smila will be burning and a great fire will happen in Korsun, Cherkashino, and it will lead to the independence of Ukraine. How many lives is this war worth? If I can save one life, that's enough for me. We must continue the resistance. Freedom! To Ukraine! Having someone to live for gives me courage. Найбільший в Україні розповсюдник фільмів в Україні пан Богдан Батрух присвятив серйозну увагу цьому фільму. Ми цей фільм позиціонуємо як великий американський фільм, блокбастер, один з найбільших фільмів наступного року. Ну і відповідні ресурси, які ми видаємо на рекламу, будуть не менші, а може більші від всіх наших великих мейджорів американських фільмів. Головним фінансистом і керівником цілого проєкту є відомий в Канаді бізнесмен Ігор Ігнатович, який зорганізував прокат цього фільму по цілому світі. Дуже цікаво, вже зорганізували, підписали договори і в Америці. В Америці є with roadside attractions, в Канаді D-Films, в Англії, то є Aero-Films, в Австралії Becker-Films, в Німеччині, в Іспанії, Південній Америці. І різні інші країни, є велика листа, немає якраз із собою. І маємо, проводимо далі дискусії, щоб і ще в декількох країнах були так звані theatrical release. В кожній країні буде theatrical release, як і рівно ж тут, і буде прем'єра. Прем'єра буде в Америці, в Канаді, в Австралії, в Лондоні, в Англії і тут, в Києві.